Українці активно готуються до холодів та опалювального сезону. Людей хвилює не лише питання теплих батарей, але й чи будуть гроші, аби за тепло платити. У попередні роки багато хто розраховував на допомогу держави. А як цьогоріч, чи вплинула війна на нарахування субсидій і чи можуть розраховувати на комунальні пільги переселенці? Розбиралися з питаннями Жанна Дучак. Франківець пан Мирослав усе літо в клопотах. Будинок, в якому він мешкає, відключили від централізованого опалення. Тож, хоче чи ні, чоловік мусить встановлювати у квартири індивідуальне. Роботи завершити прагне якнайшвидше, щоб встигнути переоформити субсидію. Перебуваємося в одній пенсії, що пенсія 2400, це не є пенсія, це є ноль. Ну, якби не було субсидії, то було б тяжко жити. Одна пенсія йде на оплачу, ну, на воду, газ, все. А за одну пенсію треба жити. Для хвилювання причин немає, запевняють в департаменті соцполітики міськради. Попри війну з Росією, всі виплати збереглися і справно нараховуються. Субсидії перепризначили автоматично. Лише в Івано-Франківській громаді майже 13 тисяч отримувачів комунальних пільг. Зараз ми за цих 7 місяців то більше 97 мільйонів нарахували субсидії. Було там декілька днів, навіть не місяця, що могло, скажімо, якщо люди звикли, там могли отримати 10-го числа, чи субсидії 10-го, але отримали 15-го або 20-го, один місяць таке було. Але загалом заборгованості такої, щоб там місяці не було. Автоматично перепризначить відшкодування лише тим, хто отримував їх минулої зими. Решті доведеться подавати документи. Умови та вимоги не змінилися. Щоправда, є виняток. Для внутрішньопереміщених осіб, так, ну, реєструватися в приміщенні, де вони хочуть отримувати субсидію або подати договір оренди не є обов'язково. Для всіх інших є умова або реєстрація за адресою, де хочуть отримувати субсидію, або договір оренди житла. Підставою для призначення субсидії достатньо мати бути офіційно зареєстрованим в єдиній внутрішній базі внутрішньопереміщених. Варіантів, як оформити субсидію, чимало. Поштою, через додаток «Дія» чи сайт Мінсоцполітики. Але більшість приходять особисто. І зазвичай всі одночасно, в жовтні. Через це завжди ажіотажі черги. Якщо ви плануєте звертатися за субсидію, то нема потреби чекати до жовтня. Субсидія призначається з місяця звернення і два розрахунки – опальний і неопальний період. І навіть якщо звернулися, скажімо, в серпні чи в вересні, неопальний період буде проводитися автоматично вже перерахунок. Їм не треба буде знову звертатися. Декларація. Тут пишете своє прізвище, ім'я, по батькові. У франківському відділі нарахувань субсидій поки людей небагато. Це незвично навіть для літа. Адже отримуючи повинні подавати дані про будь-які зміни, які сталися у них чи членів родини. Йде мова про зміни складу сім'ї. Тобто хтось зареєструвався, знявся з реєстрації, народилася дитина, одружилася особа, розлучилася, перейшла на інший вид послуг. Тобто, наприклад, відключилася від центрального опалення. Навіть повинна повідомляти теж про витрати, хоча в неї є субсидії більше, але про витрати більше 50 тисяч, про те, що вона отримала одноразовий дохід 25 прожиткових мінімум. Цьогоріч зміни в декларації внесла рекордно мала кількість людей. Працівники відділу субсидій припускають – це через війну. Те, хто вважає, що зважаючи на ситуацію, це не обов'язково. А насправді так можна залишитися і без комунальних пільг. Це дуже важливо, тому що якщо особа, яка користується субсидією, і на протязі 30 днів не повідомила про будь-які зміни, то при виявленні цих порушень субсидія буде припинятися, і особа втратить право на отримання субсидії до кінця сезону. До того ж, такі порушники будуть змушені повернути державі кошти за отриману влітку субсидію. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.